Доброго дня. Дуже коротко хочу розказати вам за розсаду. Я вислав ролики і знімаю ролики про те, що я продаю розсаду, і ви задаєте питання, чи працює нова пошта, чи ми висилаємо. Дивіться, порядок продажу такий. Ви побачили моє відео. Якщо вас цікавить розсада, ви просто на Viber або Telegram відсилаєте смс-ку з таким текстом. Скиньте прайс. Я вам скидаю прайс, в якому все описано, що в нас є, по яким цінам. І ми висилаємо нову пошту. Єдине, що я людина, яка чітко зробила заказ, я її ставлю на список. І вона трошки треба почекати, тому що ще холодно і бачу, що деяка розсада маловата, помідори. Капусту ми можемо вже висилати, потім перці ми можемо вже висилати, а от помідора трошки маловато, тому ми чекаємо тепло. Ну і також ті, хто хочуть пересадити, я теж їх прошу, щоб вони трошки почекали, бо ще нема того тепла, що треба. Але ми пишемо вас на список. У мене є окремий телеграм-канал, де в мене всі люди на списку і їхні замовлення. Тому, будь ласка, пишіть. Якщо ви мені дзвоните, я не беру трубку. Це означає, що я ганяю по теплиці, поливаю, полю бур'ян, щось роблю. Бо якщо я буду сидіти біля телефона, то кіна не буде. Вся моя розсада засохне, або пропаде, або заросте бур'янами. Тому я не можу сидіти на телефоні. Дуже багато пропущених, і деякі люди кажуть, я не можу дозвонитись. Я стараюсь в обід там відповісти на питання, по можливості, або ввечері пізно, коли вже приволакую ноги додому, і є трошки пару минут свободних. Ну ось так. Тому постараємося всім відправити, постараємося, щоб ваші замовлення, які ви робили, були всі оброблені. Єдине, що ну, ось такий порядок. Пишіть, дзвоніть, і якщо не дозванюєтесь, обов'язково просто напишіть мені смс-ку на Telegram або Viber, і все буде добре. Я відповім, я дам вам вичерпну інформацію. Якщо будуть додаткові питання, я перезвоню вам, або голосове повідомлення напишу. Все нормально. Ми знаходимося в Вінниці і робимо відправки нової пошти. Нова пошта працює нормально. Якщо ви захочете самі приїхати, приїжджайте, ми розберемося, договоримося. Якщо новою поштою, не переживайте, розсада доходить нормально до людей. Головне її відправляти в будні дні і до 11 ранку, десь до 10, тоді вона в цей же день відправляється до людини. І за 2-3 дні вона вже в людини. Ми так запаковуємо, щоб вона не спарилась, щоб вона не побилась, не потовклась. Тому що от в тому році ми працювали, жодного зауваження не було. Одна жіночка тільки сказала, що передали їй розсаду і ще 3 слимака рижих. То я їй сказав, що це не спеціально і все нормально. То був не конфлікт, просто сказала, що за такі бонуси дякуємо, але ми відмовляємося, не пересилайте. Десь їй в капусту залізли слимаки. Видно те, що я оставив в теплиці розсаду. І десь воно там нечисто залізло. Тому, шановні, ось таке. Я тільки що буквально з нової пошти людині відправляв велику поставку. Ну ось так, стараємося, працюємо, просто в цьому році холодновато і чогось розсада пізніше. Чесно вам кажучи, я зовсім не знав, чи я буду вирощувати в цьому році, тому що отака біда, не знаєш, що буде, кому, що, як, не знаєш. Тому, чи треба була б вона, чи не треба була, ми нічого не знаємо, тому не знали, верніше, наперед. Тому трошечки треба почекати, розсада росте і все буде, все буде. Добре, дякую вам за увагу. Якщо корисний мій канал, обов'язково, друзі, підписуйтесь. У нас 4200 підписчиків. Моя ціль зібрати швиденько 5000 підписчиків. Тому, якщо ви дивитеся це відео і стабільно дивитесь мої ролики, будь ласка, підпишіться на канал. Для вас це дрібниця. Мені це допомагає більше людей побачать відео, де я щось продаю, або рекомендую, або як я вирощую. І це є розвиток канала. Обов'язково пишіть коментарі, бажано адекватні, і лайкайте. І дуже дякую всім, хто постійно коментує, дякує, пише всякі гарні коментарі. Я дуже вам дякую. Хай Бог нас всіх береже і поскоріше закінчиться ця біда. Хай отримують допомогу ті люди, які дуже зараз нуждаються. Ну ось таке. Добре, дякую за увагу, я побіг працювати. Пока.